Вітаю на каналі Паяльщик-любитель. Пайка та ремонт електроніки, акумулятори, тести, інструменти та цікаві технічні проекти. Тільки практична частина, детальні огляди, покроковий процес та реальні результати без зайвої води. Якщо вам цікава електроніка та техніка, підтримайте український контент. Поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякую за підтримку та приємного перегляду. Сьогодні перевіримо новий акумулятор RITAR, модель RT1270 на 12 вольт і 7 ампер-годин. Подивимося, який внутрішній опір мають два нові акумулятори, а також перевіримо, чи відповідає реальна ємність заявленим характеристикам виробника. Потім повністю його зарядимо, встановимо в ДБЖ і подивимося, як він покаже себе в роботі. Don't know if I can find my way out. In this fall into the ocean. Reaching out, I'm reaching out. The water is rising over me. The water is rising. It's coming. I'm reaching out, I'm reaching out. The water is rising over me. The water is rising. I'm reaching. It's coming. I'm reaching. It's coming.
завершено. Обидва нові акумулятори показали низький внутрішній опір – приблизно від 24 до 28 міліомів. Ємність одного з них я перевірив, розряджаючи акумулятор струмом 1 ампер до 10,5 вольт. Незважаючи на те, що це не умови з даташита, акумулятор без проблем віддав заявлені 7 ампер-годин. Після повної зарядки я встановив його в джерело безперебійного живлення і перевірив у реальній роботі. Комп'ютер пропрацював приблизно 20 хвилин під час перегляду відео на Ютубі в 4К. Загалом нові акумулятори справили гарне враження. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал і до зустрічі в наступних тестах.